Українська збірна ветеранів АТО, яка представить країну на іграх нескорених, розпочала останні підготовчі тренування. В Австралію, де відбудуться змагання, спортсмени вирушать вже за 2 тижні. Даніїл Снісар розкаже більше. Всі члени української збірної ігор нескорених, а їх 15-ро – учасники бойових дій на Донбасі. Свій слід військовий конфлікт залишив у житті кожного. Під час боїв за Дебальцево, це було 25 січня, нас атакував противник, споряджаючи більшістю бойової техніки, 5 танків, БМП. 4 роки тому Олександр потрапив під ворожий танк і позбувся руки. Після тривалої реабілітації повернувся до занять спортом. В Австралії спортсмен представить Україну у категорії «стрільба з лука». Я колись займався стрільбою з лука і вирішив згадати, і тому для того, щоб краще відновити ліве плече, там, оскільки з часом відбувається атрофія м'язів. Спортивних дисциплін, у яких візьмуть участь українці, на змаганнях 5. Пауерліфтинг, веслування на тренажері, стрільба з лука, легка атлетика і плавання. Кожен з нас тут присутній вже герой. І незважаючи на той стан, в якому хлопці знаходяться та дівчата, кожен прагне до перемоги. Змагання – це не тільки медалі і нагороди, кажуть спортсмени. Додаткове фізичне навантаження допомагає їм реабілітуватися. Після школи я поступив до Національної академії прикордонної служби України, і там довелося ще зайнятися триборством. Тобто я навчився бігати, навчився стріляти і зайнявся офіцерським триборством. Тобто в мене зараз і реабілітація проходить через легку атлетику і через плавання. Ветерани на змаганнях мають намір боротися до переможного. Ми не повинні опускати руки в будь-яких ситуаціях. Тренуватися вони будуть кожен день протягом тижня. Ігри нескорених в цьому році пройдуть у Сіднеї 20 жовтня. Даніїл Снісар, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер.